Він був секс-символом 80-х, але сам вирішив знищити свій успіх. Мікі Рурк. Це актор, який підкорив Голлівуд, а потім кинув усе заради боксу. А ви знали? Після піку своєї слави він покинув кіно і на декілька років став професійним боксером. Під час боїв він отримав численні травми, які повністю спотворили його обличчя, а численні пластичні операції лише погіршили ситуацію. Його повернення стало однією з найдраматичніших історій Голлівуду. У фільмі «Реслер» він зіграв роль, що була дзеркальним відображенням його власного життя. І це принесло йому «Золотий глобус» та номінацію на «Оскар». Він приклад того, як слава може зруйнувати людину. Але навіть після падіння можна знайти в собі сили, щоб повернутися. Його історія – це темна сторона Голлівуду. Чи справді слава може призвести до саморуйнування? Поділіться своєю думкою.